столиці Угорщини відбулася масштабна демонстрація опонентів чинної влади з вимогою про перерахунок голосів на парламентських виборах. Про це повідомляють угорські ЗМІ. Незалежне, але критичне до влади видання 444 пише про десятки тисяч демонстрантів. Таке ж формулювання використовують чимало інших угорських інтернет-видань. Міжнародні ЗМІ дають ще вищі оцінки. За підрахунками AFP, у протестах взяло участь близько 100 тисяч людей. Проурядове Гірадо визнає факт масової демонстрації, але не надає оцінок щодо кількості людей. Індекс зазначає, що переважну більшість демонстрантів складають прибічники лівих та ліберальних партій. Водночас у натовпі є також прибічники праворадикальної партії Йобік. Попри ідеологічну відмінність учасників, мітинг пройшов мирно. Демонстранти скандували нас більшість та вимагали перерахунку голосів або нових виборів. Нагадаємо, перемогу на парламентських виборах в Угорщині, що відбулись 8 квітня, здобула права партія Фідес та її лідер – чинний прем'єр-міністр країни Віктор Орбан, якого 8 квітня втретє обрали прем'єр-міністром Угорщини. Україна та Угорщина домовилися про збільшення авіарейсів до 14 на тиждень. Мова йде не тільки про пасажирські авіарейси, але й про вантажні у напрямку Київ-Будапешт. Про це йдеться у повідомленні Державної авіаційної служби України, яка вела перемовини про збільшення рейсів між Україною, Угорщиною та Німеччиною. Україна домовилась про збільшення частоти на основних маршрутах до Федеративної Республіки Німеччини. Відтепер максимальна сукупна кількість рейсів на повітряних лініях Київ-Берлін, Київ-Франкфурт, Київ-Мюнхен сягає 52 рейсів на тиждень. Між Україною та Угорщиною збільшили кількість авіарейсів до 14 на тиждень. Легендарна американська хеві-метал група Металіка, яка у рамках турне виступала в Будапешті, здивувала своїх шанувальників угорською піснею. Глядачі очікували, що на концерті легендарна група зіграє знакову угорську пісню, оскільки, наприклад, у Відні вони виконали свою версію Амадеуса від Фалко. Також Металіка перерахувала близько 13 тисяч євро до угорського благодійного фонду, який забезпечує їжею дітей, яких не мають можливість прогодувати батьки. Через брак своїх професіоналів Словаччина бере на роботу українських лікарів, які працюють у бригадах швидких допомог. Як пише словацьке видання Корзар, багато з таких лікарів почали свою роботу ще в 2013 році. Троє в минулому 2017, а у 2018 лише один українець. Загалом тут працюють 11 українських лікарів. Разом з цим процес використання українських лікарів відмічають як трудомісткий і дорогий. Зокрема, йдеться про витрати на в'їзд, дозвіл на роботу і проживання в Словаччині, житло, а також мовне і професійне навчання. 12 закладам охорони здоров'я Луганської області буде передано медичне обладнання від Словацької Республіки. У рамках надання матеріально-технічної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд Україна-Словаччина» 12 закладам охорони здоров'я буде передано необхідне медичне устаткування. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації, керівника обласної військово-цивільної адміністрації для отримання міжнародної благодійної допомоги визначено наступні лікувальні заклади: Луганська обласна клінічна лікарня, Луганська обласна база спецмедпостачання, Луганська, Лисичанська, Рубіжанська станції швидкої медичної допомоги, Станично-Луганське районне територіальне медичне об'єднання, Попаснянська центральна районна лікарня, Щастинська міська лікарня та інші. Серед великого переліку необхідного медичного устаткування є набори скальпелів, колб, спеціального одягу, мобільних операційних столів та багато чого іншого. Начальник поліції Словаччини Тібор Гашпар пообіцяв піти з посади на початку літа. Про це прем'єр-міністр Петер Пелегріні заявив після переговорів з Гашпаром. Раніше очільник словацької поліції заявляв, що не має наміру йти у відставку. «Я не буду подавати у відставку, я боротимусь до кінця», – заявив журналістам Гашпар. Після цього прем'єр-міністр Петер Пелегріні зазначив, що строго критикує тиск на начальника поліції у зв'язку з розслідуванням убивства журналіста Яна Куціка та масовими протестами. Румунія
Український парламент не підтримав автономію Сикеїв. Законопроект спрямований на автономію округів Ковасна та Харгета, а також частини району Муреш, відхилив румунський парламент. Днями Нижня палата парламенту Румунії відхилила законодавчу ініціативу Демократичної спілки угорців в Румунії про автономію так званого Сикейського краю, території, населеної етнічними угорцями, повідомляє Romania Insider. Згаданий законопроект у разі його прийняття мав надати автономію округам Ковасна та Харгета, а також частини району Муреш і їх конституції як автономного регіону правосуб'єктністю в рамках румунської держави. Новопризначений міністр закордонних справ Німеччини Гайко Мас заявив, що буде докладати зусилля для вирішення української кризи. Про це повідомляє Deutsche Welle. З анексією Криму Росією, що порушує міжнародне право, і тривалої агресії проти України миритися не можна, підкреслив Мас у першій промові після вступу на посаду. Також він зазначив, що Німеччина і надалі наполягатиме на реалізації мінських домовленостей. Ми потребуємо конструктивних каналів діалогу на максимальній кількості рівнів із належною серйозністю з обох сторін, пояснив Мас, додавши, що в будь-якому випадку це змінить реальність нашої зовнішньої політики. Згідно з прогнозами МВФ, у 2019 році українська економіка зростатиме повільніше, ніж очікувалося. Водночас, уже цьогоріч Україні передбачено дещо вищий за попередні оцінки рівень інфляції. Міжнародний валютний фонд переглянув макроекономічний прогноз для України на 2018-2019 роки. Про це йдеться у звіті World Economic Outlook. Зокрема, фонд погіршив передбачення середньорічної інфляції в Україні. Очікується, що вона в 2018 році становитиме 11% замість раніше прогнозованих 10%, а в 2019-му цей показник знизиться до 8%. Головною причиною буксування енергетичних реформ в Україні є захоплення влади нормотворчістю замість роботи на результат, вважають незалежні експерти. Сфера енергетики посідає у зближенні України з ЄС особливе місце з огляду на транзитний потенціал України з транспортування російських енергоресурсів до Європи. Адаптація законодавства у галузі енергетики до європейських стандартів є одним з найбільш амбітних завдань під час виконання угоди про асоціацію України з ЄС. За оцінками українських експертів, Києву вдалося досягти певних успіхів у впровадженні енергетичних реформ, але вже минулого року спостерігалося їхнє уповільнення, а в деяких секторах реформи зупинилися взагалі. Відомі українські діячі, кіно та їх закордонні колеги за круглим столом обговорювали перспективи розвитку кіновиробництва в Україні, а зокрема на Закарпатті. Особливим гостем стала популярна українська акторка родом з Закарпаття Ріма Дзюбіна. Я дуже радію зі створення Закарпатської фільмкомісії. Першою створилася Тернопільська, і вона має вже плоди цього, тому що зараз саме на Тернопільщині знімають продовження фільму «Червоний». Тому що там уже були готові локації, фотографії будь-яких краєвидів краю. Закарпаття, на мій погляд, найбагатше в цьому сенсі. Ми можемо знімати тут дійсно від сучасних якихось котеджей до середньовіччя. І природу ми можемо знімати, і історичні фільми, і сучасні. Єдине, звісно, для іноземних наших колег це велика проблема. Наші дороги були, бо ми знімали тут межу, і навіть Словаччина, не Німеччина, а Словаччина була здивована, що в дуже багато якихось моментів ми можемо не потрапити. Але це робочі місця перш за все. І це популяризація краю як кінокраю, а не лише як край контрабанди. І для мене це дуже важливо, тому що в творчій професії, коли мене запитують, чому ти не залишилася в Ужгороді? Бо я люблю це місто, я тут народилася, мене тут всі знають. І тому що в мене тут не було реалізації. В мене тут не було творчої реалізації. В моє дитинство, можливо, три фільми знімали тут, і то це все була кіностудія Довженка, або кіностудія Мосфільм. Тоді, коли знімалися фільми, я підходила до цієї стрічки, де було написано «Огороджено, не заходити». Я трималася за цю стрічечку, як ніби там якийсь струм кіноталанту проходить. Мені так завжди хотілося потрапити в цей світ кіно. У нас зараз виробництво 50 фільмів. 20 квітня відбудеться друга кінопремія.
Тобто ми рухаємося вже в бік цивілізованого світу. Одеський кінофестиваль, окрім показів фільму, проводить неймовірно потужну навчальну школу, таку базу. Приїздять дуже багато кінематографістів, які проводять майстер-класи від продюсерів до дистриб'юторів. І це дуже теж важливо. Таким чином, резюмуючи подію, було запропоновано конкретні дії задля активної участі Закарпатської фільм-комісії у заходах міжнародного значення.